Я вітаю вас всіх. Я дуже радий вас бачити на цьому семінарі. Це вже наше п'яте засідання. Цей семінар ми почали в березні. Це спільний семінар, який організований програмою Яцика, Канадським інститутом українських студій та журналом «Україна Модерна». От, і цим разом нашою темою є новий випуск журналу «Україна Модерна», який присвячений революції 14-23 року. І я, перш за все, попрошу до слова головного редактора нашого видання «Україна Модерна», пані професор Гелінаду Гринченко. Прошу, Гелінаду. Дуже дякую, пане Ярославе, за надане слово. Дорогі друзі, шановні колеги, я рада вітаю вас на презентації 29-го числа часопису «Україна Модерна». Це число, як вже сказали, присвячене Українській революції. Воно видано на пошану Марка фон Хагена. Це число вже четверте, котре видається двічі на рік. І з великою приємністю я анонсую це число як присвячене дуже цікавій темі і дуже цікавій постаті, а саме професору Марку фон Хагену. Це третя наша презентація, котру ми записуємо, проводимо онлайн, і ця презентація буде представлена на сайті України Модерної. І, як вже пан Ярослав сказав, це спільна ініціатива проведення презентації з боку України Модерної і книжкового семінару, який проводиться під патронатом програми Яцика, і про це, напевно, треба сказати окремо. Я не буду забирати вашу увагу таким формальним представленням, і з великою приємністю, відповідальністю і честю передаю слово Ярославу Грицаку, який буде проводити цю презентацію, модерувати, ставити питання, розповідати про логіку цього випуску і вести цю сьогоднішню дискусію. Будь ласка, пане Ярославе. Дуже дякую, Гелінадо. Я перш за все хочу поздоровити, подякувати Гелінаді як головному редактору і пані Оксані Дудко як гостьовому редактору, без якої цей журнал не появився би. А цей журнал, як вже сказала Гелінада, присвячений пам'яті Марка фон Хагена. Завтра виповниться рівно друга річниця його смерті. І я пропоную для початку, давайте віддамо пошану його пам'яті хвилиною мовчання. Прошу, хвилину. Я дуже дякую вам. Зараз хочу дати слово пану професору Френку Сисону. Цей номер не тільки присвячений пам'яті Марка фон Хагена, який зробив, я думаю, наважаю, вирішальний вплив на те, як ми зараз думаємо про українську революцію. В цьому номері є також надрукована незакінчена стаття Марка, і передмову до цієї статті написав Френк Сисон. Я думаю, що взагалі залучення Марка до українських студій – це є, зокрема, ще одна заслуга Френка. Якщо можу Френку сказати, просити би сказати пару слів. It is very hard for us to remember that it's... Думаю, нам дуже важко пам'ятати, що минув вже рік з часу того, як ми втратили Марка. І я думаю, що є небагато людей в ділянці не тільки україністики, але й славістики східноєвропейських студій, які залишили по собі настільки широкий слід. Але понад усе, які вплинули на таку велику кількість людей. Мені здається, що українським студіям дуже пощастило, що Марк фон Хаген став україністом. І також ділянка, якою він займався, тобто період від початку Першої світової війни до революції і до 20-х років, 20-го століття. Саме цьому періоду він присвятив більшість своїх розвідок і досліджень в пізнішій частині життя. І зрештою, йому трапилася до рук робота Павла Христюка, якась така документалістика, документальне дослідження української революції, і він значною мірою оновив цю працю. Тобто це праця, яка оригінально вийшла в 1920 році, знали її здебільшого поза межами України, і після 91-го року вже її могли знати в Україні, але численні з нас, ми вже не намагалися зрозуміти
ці речі. І, але він, мені здається, він дав нам нове бачення, нове розуміння. Нам дуже пощастило в цьому номері, в цьому числі, яке щойно вийшло, що в нас є його вступ до англійського перекладу, до англійського видання Христюка. І унікально, що спочатку воно з'явиться в українському перекладі цього вступу. Там Марк Фон Гаген практично закінчив вступ, залишалося його передивилися професор Оля Андрієвська і професор Сергій Якельчик. Марк Фон Гаген отримав їхні коментарі, погодився з більшістю з них. На жаль, не мав можливості вже переписати цю частину статті. І ми, як редактори, легкою рукою постаралися додати ці найважливіші зауваження і матеріали. Є дуже багато, очевидно, евлогій, але так, щоб просто повторюся те, що я пишу в своєму вступі до його вступу, це те, що він, ну, складається враження, що його доля привела до цієї ділянки. Так, батько служив в німецькій армії, а мама з Відня, і вони зустрілися внаслідок Другої світової війни і виховали двох синів в будинку, де ще була бабця зі старими віднінськими звичаями. Але крім того, що це був такий, ну, там була військова традиція. Ми повинні пам'ятати, що Марк був не тільки військовим істориком, але й що його глибоко цікавило військо і дослідження війська, а також і вишкіл війська в питаннях історії і культури. Він дуже активно цим займався пізніше в своєму житті в університеті Аризони, штату Аризона. Думаю, що деякі забувають, що його виховання в католицькій домівці привело його також і до Джорджтауну, Джорджтаунського університету. І там він зацікавився не лише єзуїтським вченням, але й релігійною культурою Джорджтауна. І здається, що пізніше в житті, коли він повернувся до українських тем, де особливо релігійні постаті, церковні постаті, особливо коли він вивчав їхню роль, то цей досвід був для нього дуже важливий. Я не люблю кваліфікувати людей як ревізіоністів, чи тоталітаристів, чи людей, які знищили радянську історіографію, але було ясно, що Марк належав до покоління, на яке вплинув ревізіонізм, на яке часом вплинуло ліві переконання, але як людина, яка вивчала і військо, будемо казати, ділянка розбинена, в розвитку якої значно більше брали участь люди правих переконань, це дало йому ще інше бачення. Але він би сам сказав, що він спочатку вчився як дослідник Росії. На щастя, він вивчив польську за період навчання в університеті Індіани, і це відкрило йому очі на неросійські народи імперії. Але він сам би, думаю, казав і каже у своєму вступі, що ця ділянка дуже пізно врахувала різні народності, народи Російської імперії, ті, які брали участь і в Першій світовій війні, і в революції. Був у нього період такої українізації, як він це називав, але він приніс в нього дуже широкі погляди, зацікавлення в федералізмі, глибокий інтерес до Драгоманові. Він бачив потребу вивчати колоніалізм і постколоніалізм. Усі ці речі були частиною його бачення і необхідності транснаціональної історії, які, на його думку, були б корисними для розвитку української історії і привели його до написання статті «Чи Україна має історію?». Так, але в тій статті він показав своє бачення України як borderland, так, і інші частини Євразії, з цього приводу ми з ним не погоджувалися,
Але дуже часто таким чином він міг приваблювати людей в ділянку українських студій, але він завжди поглиблював власне знання і традиційної україністики, традиційних українських студій, займаючись Першою світовою війною. І, очевидно, Перша світова війна означає те, що Україна сама є транснаціональною, вона поділена між імперіями. І цим також Марк займався, це також він досліджував. А також те, що він вважав українською революцією. Він визнавав, що, ну, як людина дуже великої чесності, він казав, що студентом він не читав книжку Решетаря про українську літературу, що його група в Стенфорді не вважала цю книжку важливою для їхнього дослідження, що він прочитав її пізніше, дуже високо її оцінив і глибоко додав її, врахував її у власних дослідженнях, у переосмисленні тих, хто і писали джерела щодо російської, того, що зазвичай називаємо російською революцією, громадянською війною в Росії, але також і судячи з роботи його колег в тій ділянці. І якщо потім звернути увагу на величезний текст Христюка в цьому поколінні революціонерів, група, яку часом ігнорували в Петрограді, і яку також ігнорували дослідники, і дослідження таких питань, як колоніалізм чи федералізм, і зрештою його невдача в українському випадку. У цьому вступі ви побачите згадки і великих джерельних праць, і те, що написали різні історики. Мені здається, Марк добре розглядає, дуже цікаво розглядає те, чого бракує ділянці, і намагається додати це у цьому своєму доволі довгому, розлогому тексті, який залишив після себе. Ми в Україні завжди будемо вдячні йому за те, що він займався був залучений в дуже багатьох організаціях і діяльності. Він чи то в заснуванні української програми в Колумбії, в університеті Колумбії, чи в тому, що він очолив міжнародний союз україністів, чи те, що він... Тобто наша вдячність Маркові – це вдячність людині, яка прийшла ззовні і стала своєю. Але також варто пам'ятати, що але яка завжди пам'ятала, що його мета, його пристрасть – це розширити поле українських студій і особливо питання тому, як Перша світова війна, як можна Першу світову війну застосувати до революції, як хоч якби ми її не назвали, чи російською революцією, чи українськими визвольними змаганнями. І пізніші роки Марка, він дуже багато займався цим питанням, це було для нього справжня пристрасть. Але понад усе він черпав із праці Христюка, не так більше. На цьому, ще раз повторю, що думаю, нам дуже пощастило, що він був з нами. Хотів би, щоб він і далі був з нами, але я вдячний, що нам вдалося присвятити число України Модерної темам, які його цікавлять. Дякую. Я хочу зараз передати слово Оксані Дудко, яка є гостєвим редактором цього номеру, щоб вона коротко поставила нам сам цей номер. Прошу вас, Оксана. Дуже дякую, Ярославе. Доброї пори дня усім. Сподіваюсь, мене добре чути. Хочу передусім подякувати авторам, більшість з яких приєдналося до нашої презентації. Дякую, що знайшли час. Також редакції і учасникам. Я помітила, що хтось приєднався трохи пізніше до дискусії, то якщо раптом хтось не помітив, то у нас є переклад і можна вибрати опцію перекладу, тому, будь ласка, користуйтеся, кому це потрібно. Я дуже тішуся, що я маю цей номер, він до мене дійшов. Приємно тримати також друковану копію, а не тільки цифрову. Я зараз коротко хочу розказати про те, яка була основна ідея за цим номером. Передусім, справді, цей випуск присвячений професору Гагену, і професор Сисин вже про це згадував. А я хочу
виділити кілька аспектів, чотири аспекти, які керувалися нами у відборі тем, у запрошенні авторів, бо ми цілком розуміли, що така широка тема і така важлива тема для історії ХХ століття, і ми не зможемо охопити всі теми, як би нам того не хотілося. Тому чотири аспекти, які нас цікавили. Передусім, це географія. Так, подивитися на українську революцію в ширшому просторовому контексті, подивитися на неї крізь призму взаємодії між так званою Великою Україною і Галичиною. Це по-перше, але також подивитися ще у ще ширшому контексті, у контексті Східної Європи і колишньої Російської імперії і нового більшовицького проєкту. Теж, як вже згадував і редакція, і професор Сисин, те, що для нас було важливо, так само, як і для професора Гагена, хронологія. І як ви бачите, що, можливо, для декого хронологія цього випуску буде незвичною, бо ми починаємо з початком Першої світової війни 1914 року і закінчуємо аж 2023 роком. Третім аспектом цього випуску, який ми намагалися відобразити через тексти, є спроба погляду поза політику. Ми намагалися включити тексти, які стосуються соціальної і культурної історії, стосуються гендерних студій, і представити якісь нові тенденції, які зараз є у дослідженнях української революції, як української історіографії, так і в ширшій глобальній історіографії. Четвертим аспектом, який я хочу згадати, я сподіваюся, що ми зможемо про це поговорити трошки детальніше під час нашої дискусії, це те, що ми намагалися поглянути на різні групи і на різних акторів, тобто подивитися поза політичне середовище. Ми звертали увагу на різні соціальні групи, наскільки це дозволяло нам, звичайно, обсяг випуску, так само на різні гендерні групи, і подивитися, як революційний процес сприймався на трьох рівнях. Як згори, так і з такого середнього рівня, з рівня якоїсь локальної адміністрації, так само і знизу. Як ми це робили? І тут я хочу звернутися до структури нашого випуску. Ми маємо кілька різних текстів. Передусім, це є класично наукові дослідження, статті, їх представлено 6 у цьому номері, і дуже хочу за них подякувати авторам. Так само я хочу звернути увагу на те, що про що вже говорив професор Сисин, це на переклад передмови до записок Христюка Марка фон Гагена. Я дуже тішуся, що нам вдалося опублікувати цей текст українською мовою, і дуже хочу запросити вас до читання цього тексту, і вступна стаття професора Сисина, можливо, допоможе краще зрозуміти публікацію професора Гагена. Окрім статей і цьому розділу, присвячену професору Гагену і так само його роздумам над працею Христюка, випуск відкриває дискусійний форум. І у дискусійному форумі ми намагалися проговорити про різні історіографічні дискусії, які відбуваються навколо Української революції. І основною метою тут нашою було подивитися на те, що відбувається в Україні, як там Української революції досліджують зараз, які основні ключові важливі теми і контексти, але також і подивитися в глобальному контексті. І я дуже рада, що до нас могла доєднатися в цьому дискусійному форумі п'ять чудесних панелістів, які так само сьогодні присутні тут. Це професор Ольга Гнатюк, професор Ярослав Грицак, професор Сергій Єрикельчик, професор Геннадій Корольов і професор Мейгіл Фоулер. То я вас, можливо, запрошу потім у нашій дискусії трохи детальніше розповісти також про цей форум. Крім того, у нас є так звана рубрика «Цифровий архів». Це пані доктор Ксенія Кибужинська, вона розказує про те, які оцифровані публікації, які стосуються періоду війни і революції, можна прочитати і отримати до них доступ через університет Торонто і через систему університетських бібліотек, через університетську бібліотеку Торонто. Тому для тих, хто займається дослідженнями революції, я дуже закликаю ще раз подивитися на цю статтю, бо це дуже зручно користуватися добре оцифрованими копіями документів того часу. І у нас досить велика частина нашого збірника присвячена рецензіям і рецензійним статтям. Ми маємо одну рецензійну статтю і 16 рецензій, і, власне, рецензовані книжки
підбиралися не тільки з огляду на їхню цікавість, а з огляду на те, як вони тематично можуть розширити ці фокуси і погляди на українську революцію. Тобто через простір, через географію, через різних акторів, через різні національні групи, які були частиною цього складного і драматичного революційного процесу в Україні. Я можу говорити багато про цей збірник, але у нас представлені тут автори і панелісти. Я дуже-дуже дякую, що ви доєдналися до цього. Я думаю, що ми детальніше поговоримо про складові цього збірника і про підходи, які ми мали, складаючи його у нашій дискусії. Але я вам ще раз хочу подякувати і сказати, що це для мене і велика честь, і велика інтелектуальна пригода бути частиною цього збірника. Дуже-дуже дякую. Дякую. І це ми вам дякуємо, Оксано, бо без вас би цього номера не було. Тому що ми десь там мовчки вам аплодуємо. Зараз ми перейдемо до дискусії. І в нашій дискусії будуть брати участь троє провідних фахівців з історії революції. Це Оксана Дудко, яку щойно ви чули. Оксана Дудко, яка працює зараз в Текі Саскачуван. Це Мегіл Фавер, яка є в університеті Стетсонський університет. Я хочу також звернути увагу, що Мегіл була редактором, запрошеним редактором спеціального випуску журналу «Slavic Review», де йшла мова про українську революцію, де також брала участь Лариса Білоус. От, і третій наш учасник – це професор Зія Кельчик, який почудово вимагає більшого поставлення по своєму університеті «Вікторія». Але всіх я знаю, Сергій зараз працює над синтезою української революції. Я надіюся, що вона це працює. Отже, я вітаю вас. Крім того, в нас є майже всі чи більшість авторів цього збірника, от, включно з рецензентами. Так що я пропоную такий варіант. Я буду ставити питання. Ці питання певним чином будуть відтворювати цю нашу панельну дискусію в самому журналі. От, я буду ставити по черзі ці питання всім нашим головним учасникам, але також запрошую кожного з тих, що брав участь в цьому журналі, як статтями, так і рецензіями, ви будь-який час можете доєднатися до своєї дискусії, як і відповідями, так і додатковим питанням. Отже, я почну з того, що повторю перше питання нашого збірника. Почнемо, очевидно, з покликання на Марка фон Гагена, з цього відомої статті, чи Україна має свою історію. Отже, ми запитали, чи Україна має свою революцію. І загальний консенсус був, що вона має свою революцію. Моє питання було, а в чому полягає, власне, ця українськість революції? Які вимири, про які вимири чи про які риси маємо говорити, якраз про специфічно український характер? І, може, я почну з Оксани. Прошу вас, Оксана. Дуже дякую. Ну, для багатьох істориків і історикинь в Україні національний проект і формування української держави є осердям цієї концепції української революції. Тобто боротьба за незалежність, спроба формування української держави, а потім такий довгий період історіографічних дискусій розмірковуванням про те, чому цей державотворчий проект не вдався. Чим є для мене українська революція? Вона, напевно, дефініція, те, як її бачу, вона передусім залежить від мого дослідження, над яким я зараз працюю. Я зараз працюю над дослідженням про українських галицьких солдат, які були частиною австро-угорської армії, українських січових стрільців і не тільки. Багато з січових стрільців, вони перетнули кордон дуже часто багато разів і брали участь в цьому так званому класичному революційному процесі, тобто чи державотворенні. І для мене революція – це спроба зрозуміти оцю взаємодію, яка відбувалася на теренах, на постімперських теренах після розвалу двох імперських держав, і про те, як різна динаміка, як різні революційні процеси взаємодіяли між собою. Тому що, попри те, що написані тисячі публікацій про те, що таке українська революція, як відбувалися спроби формування різних держав, не до кінця зрозуміло, який є взаємозв'язок між тим, що відбувалося на теренах колишньої Австро-Угорської імперії, тим, що відбувалося на теренах сучасної колишньої Російської імперії. Тому моїм питанням, зокрема, коли я працювала над цим номером, і моїм питанням, коли я працюю над своїми науковими дослідженнями, є те, як
українцям, які намагалися збудувати свою державу, вдалося залучати різні ідеї і різні концепції з революційних процесів з ширшого терену, тобто з терену Східної Європи і з терену колишньої Російської імперії. Іншими словами, я вже тут, мабуть, буду зупинятися, є те про те, що українську революцію ми не можемо розглядати тільки в контексті, наприклад, російської революції, але також ми не можемо розглядати українську революцію виключно в контексті Західної України і боротьби за незалежність галицьких українців. І намагання зрозуміти оце поєднання цих різних революційних процесів, це, мабуть, не є моєю відповіді на те, що є українська революція, але, мабуть, є моїм таким внутрішнім дослідницьким запитанням, яке я намагалася з'ясувати, зокрема, працюючи над цим номером. Дуже дякую, Оксана. Те саме питання до Мейгл Фаулер. Мейгл, що була українська революція? Який вимір, особливо, можна говорити, що ця революція була українською? Thank you so much for inviting me into this discussion. Дуже дякую за запросини. Дякую Оксані за те, що запросила на форум. І, ну, я, мабуть, підсумую те, що я сказала раніше на форумі, хоча, може, трошки розширю. Я вважаю, що питання, ну, що є українська революція, воно проблематичне з погляду на категорії. Тобто, що ми маємо на увазі під українською революцією? Так, різні науковці з різних ділянках, чи Східна Європа, чи славістика, чи там євразійські, російські дослідження, вони, в них різне бачення того, що включає і що виключає ця категорія. І я погоджуся з Оксаною і іншими паналістами в тому сенсі, що в Україні це дуже питання, це є політична революція, це є націєтворення. Але як для мене, для особи поза меж цих дискусій, як людина, яка займається культурною історією, я бачу значно більше процесів. І я думаю, що треба бути обережно з цією категорією «Українська революція», що ми повинні усвідомлювати, що ми включаємо і що ми виключаємо з цієї категорії. Це був час радикальних змін для абсолютно всіх, хто живе в цьому регіоні. І як Оксана щойно сказала, революції відбуваються в різних модальностях, по-різному в цьому регіоні. Тому це і так цікаво, так? Це не є лише одна революція, це одна якась уявлення про революцію в одній групі людей, якесь інше уявлення в іншій групі людей, ще інше в третій. І нам, вважаю, справді варто зрозуміти, що це такий неймовірний час, це падіння імперії, величезна війна, і люди відчували, що в них є ця можливість і цей імпульс, нарешті, щоб засадничо поміняти дійсність. Але ця дійсність була не одна. І тому, думаю, нам треба бути обережно з термінологією, тобто які наративи ми включаємо, які наративи ми виключаємо. І я посилалася на постать Миколи Куліша, який думав про ліву соціалістичну Україну, так, яка була частиною радянського проєкту. Чи поміщаємо ми його в цей проєкт Української революції? Чи помістив би він сам себе в цей проєкт? Я не знаю, я думаю про ці речі у власній роботі, але на мою думку, термін «Українська революція» дуже важливий як такий собі спосіб деколонізації російських і східноєвропейських і євразійських студій. Я думаю, що дуже багато з моїх колег тут би погодилися, що ця ділянка, принаймні на Заході, вона надзвичайно росієцентрична, там надзвичайно переважає Росія. Для дуже багатьох людей, які приходять в університет, це російська революція. І можна семестр пояснювати, що йде, що там не так. Все одно це російська революція, російський авангард, російський модернізм. І оце дуже такий дуже навмисний фокус на розширенні цього уявлення про революцію, розширення точки зору, він надзвичайно важливий для деколонізації ділянки, для того, щоб висвітлити ці історії, ці наративи і показати цей світ цих людей, які не включаються, не потрапляють в цей стандартний, широкий, принаймні західний стандартний наратив. Я могла б сказати більше, але більше не буду. Якої групи, принаймні, ми застали Радянський Союз, це були ще студенти в Радянському Союзі. Ми питаємо дуже добре, що була не революція в Україні, була Великий Жовтень на Україні. Це було дуже важливо, що це було щось регіональне з Великого Жовтня, а потім маємо протилежну тенденцію, яка говорила, зводила українську революцію до національно визнаних змагань. Мені цікаво взагалі подумати, чи хто перший жив термін «Українська революція». Ну, принаймні, в Решетера це вже є, але питаємо, чи був це раніше. Але я думаю, що особливо важливий тут і погляд Сергія, тому що Сергій знає всі перспективи, принаймні особисто, і радянську, і національну, і тепер більш-менш, яку він сам представляє. Прошу, Сергію.
Якщо можна, то включити мікрофон. Так, дуже дякую, Славко. Справді, термін «Українська революція» з'явився вже під час визвольних змагань. І він вживається не тільки у книжці Христюка, але також іншими сучасниками. Але моє розуміння «Української революції» є до певної міри відповіддю на ті зауваження, які щойно зробила Мей Гіл. Бо справді, якщо подивитися на стан справ у нашій професійній ділянці, будь-яка пропозиція наголосити український контекст, важливість українського контексту у певному історичному періоді, звичайно, зустрінеться з запереченнями, що треба дуже уважно подивитися, що включається і що виключається. І ці зауваження цілком справедливі. Але вони також можуть бути дуже зручними для деяких людей у нашій ділянці, не таких, як Мейгіл, а до інших спеціалістів, які не хотіли б ніколи визнавати взагалі значення українського чинника. Чи не правда, це також найзручніший спосіб говорити про те, що наголошуючи український чинник, ви викреслюєте так багато з історії революційної боротьби, чи Великої жовтневої революції, чи, як тепер сказали, російської революції та громадянської війни в Україні. То мені здається навпаки, що треба почати з того, щоб головні наративи західні визнали значення українського чинника як каунтернаративу такого, як такої точки, яка підриває гегемонію. І оцю гегемонію підірвати спочатку, а тоді, ясна річ, що ми погодимося на те, що треба освіжити наші критичні уявлення про інклюзивність, ексклюзивність. Але на цьому етапі це, як знову ж таки Мейгіл правильно сказала, це питання деколонізації. І моя пропозиція у відношенні до терміну «Українська революція» полягає в тому, що під цим треба розуміти важливість, і таку величезну важливість українського етнічного чинника, української національного руху у процесах, які відбувалися в українських землях у цей час. Тобто процес цей може бути означений в зовсім інших термінах. Це може бути боротьба, скажімо, червоних з білими. І дуже багато істориків Росії, звичайно, так і вважає, що це боротьба з червоних з білими, а там якісь українські націоналісти незрозумілі. Да? Але якщо розглянути уважно цей наратив, то ми побачимо, і дуже легко, що сучасники вже вважали, що причиною поразок як білих, так і червоних було саме зневажання українського фактору. Як відомо, Ленін це відкрито визнав у 1919 році і наголосив на тому, щоб визнати принаймні декларативно права української мови, окремішність українського уряду і почати цю гру в такі шати суверенності без реальної суверенності. Тому що він здавав собі раду, що поразки Червоної армії в Україні неодноразові і потреба відходити назад за Харків на Курськ була саме пов'язана з тим, що червоні не могли знайти спільної мови з українським селянством, яке було вже пробуджено українською революцією. Так само білі визнали наприкінці, на самому прикінці вже, власне, своїх змагань вже у Криму під час уряду Врангеля, коли Денікін вже не був керівником добровольчої армії, що, власне, треба було з самого початку стати на ґрунт принаймні автономії України, якщо не більше. І тоді вже в останні хвилини існування білого режиму у Криму туди їздить Левко Чекаленко з делегацією українських представників українського уряду для того, щоб вести якісь перемовини. Ці перемовини, звичайно, неможливі, бо білі можуть тільки визнати, що в цьому була проблема, але вони не можуть за своєю ідеологією досягнути рішення і порозуміння, досягнути порозуміння з українським боком. Отже, визнання цього є, а визнання цього є дуже чітким вже в тому часі серед сучасників.
І тому мені здається, що на цьому визнанні ми мусимо ґрунтуватися. Навіть якщо йдеться про скажімо, такий момент, який, звичайно, не заводиться до української революції, наприклад, події у Донбасі у 1920-19-20-х роках, які стають причиною відомого листа Сталіна, суперечки між Сталіним та Троцьким щодо того, якою дорогою Червона армія мусить йти на Дон. Ну і при цьому можна побачити український контекст елементарно, бо це не Донбас, власне, що є суб'єктом цієї боротьби, або не тільки Донбас, це також є українська південна частина Донбасу, де активні загони Махна. На загони Махна розраховують червоні. Червоні можуть говорити і писати в листах, що робітники Донбасу нас підтримують, тому ми йдемо через Донбас. Що стається насправді, вони знають, що Махно їх підтримає, і в такий спосіб це відбувається, власне. Не говорячи вже про те, що сама ідея походу Червоної армії на Дон з ранніх місяців революції використовується як привід для збройного вторгнення в Україну. Це фактично перше пояснення більшовиків, чому вони вторглися в Україну. Бо їм треба пройти на Дон, і їх відмовляються пропустити на Дон Центральна Рада. Тоді, як реально, ми знаємо, що метою ставиться захоплення Києва. Так? Тобто, дивіться, український чинник дуже чітко визнається сучасниками з усіх боків. Вони можуть говорити про нього менше чи більше, але вони знають, що він присутній. Тому мені здається, що коли ми називаємо всі ці події елементами української революції, ми фактично здобуваємо з глибини джерел інтерпретацію, яка була пригноблена, фактично, інтерпретацію, яку намагалися стерти з історичного запису. І в цьому заслуга Марка фон Гагена також, що він подивився на період, який для всіх здавався б в так званій історіографії російської історії, здавався б періодом широкої підтримки більшовиків. Це, власне, процеси, що відбуваються в армії. І він першим, по суті, в англомовному світі підкреслив важливість руху за українізацію армії і того, як, власне, в Україні, яка перебувала в безпосередній тиловій зоні Південно-Західного фронту, армійський рух визначав політичну ситуацію. То якщо солдати були б цією масою за більшовиків, то це створило б один контекст. А якщо другий гвардейський корпус за наказом більшовиків йде на Україну, але зустрічає 34-й корпус Скоропадського, це зовсім інший контекст. Це вже зіткнення двох проєктів і важливість українського проєкту в тому, що Скоропадський стримує, його українізований корпус стримує просування другого гвардійського корпусу з більшовиченого на Київ. Я думаю, що я вже щось багато говорю, тут зробимо паузу. Дуже дякую, Сергій. Я звернуся також до наших авторів. Чи хтось хотів би щось додати або сказати на це, відповісти на це питання? У нас Оля Гнатюк, якось також брала участь в цій дискусії. Я бачив Ларису Білоус. Чи хтось би з нас хотів додати до цього питання? Коментувати? Прошу, Ларисо, вас. Включіть, будь ласка, мікрофон свій. Власне, я хотіла би додати з точки зору свого дослідження, бо я займаюся, скажімо так, єврейськими сторінками історії Першої світової війни, а також вже і Української революції. І, власне, коли ми говоримо про Україну або українців того часу, я хотіла би так звернути увагу, що таке, власне, Україна і кого вона об'єднує, а кого, можливо, не зовсім об'єднує. Тому що Україна – це, перш за все, багатоетнічна територія. І коли ми говоримо про Україну і українську революцію, то це не обов'язково про етнічних українців. Це також про інші етноси, інші національності, які населяли цю територію і, можливо, мали або таку саму, або трохи відмінний порядок денний. Тобто якісь ідеї, бажання, надії, які не завжди співпадали з планами українців. І, власне, це значною мірою визначало результати, те, що ми називаємо українською революцією зараз. Це прекрасно, що збірник включає статтю Томаса,
Чопорда, і також до єврейської теми звертається Марк Фон Хаген. Він звертається в першу чергу до того, що він називає золотим періодом історії українсько-єврейських стосунків. Це, звичайно, 17-й, початок 18-го року. Це проголошення національно-персональної автономії. І коли українці і євреї намагалися будувати спільне майбутнє в українській державі. І, на превеликий жаль, це не зовсім так склалося, як би хотілося. Але ми можемо побачити, наскільки насправді був в цьому потенціал великий закладений. І тому, коли розглядати українську революцію, я хотіла би наголосити, що варто звертатися не лише до історії українців цього періоду, але також до історії і євреїв, і поляків, і навіть росіян, як національної меншини української держави, тому що нам варто зрозуміти, власне, їх світогляд, їхнє розуміння подій, які відбувалися на українських теренах. І це зможе збагатити наше розуміння української революції і що нам робити з тією всією багатошаровістю цих подій. Дуже дякую. Чи хтось хотів би ще додати? Олю, прошу. Оля Гнатюк, професор Гнатюк. Прошу, Олю. Дякую. Я просто хотіла продовжити думку пані Лариси Білоус і звернути увагу на те, що і польські документи, і польські дослідження, починаючи від документів того часу, кінця 17-го року, нещодавно опублікований документ записки Романа Кноля, пізнішого високопосадовця в Міністерстві закордонних справ Польщі, як і такі дослідження досить давні вже, як Генрика Яблоїського, присвячені польській автономії в Україні, польській національній автономії в Україні. Це все дуже вартує включати в основний наратив про українську революцію. Якщо йдеться про погляд Романа Кноля, тут, тобто його доповідна записка з грудня 17-го року, вона надзвичайно характерна тим, що Кноль наголошує на окремішності української революції від російської революції і державному її потенціалові. Мені здається, це потрібно більшою мірою залучати, і я намагалася це якось сказати в своїх міркуваннях в цьому номері «Україна Модерна». Дякую. Дуже дякую. Чи ще би хтось хотів взяти, може ще один голос ми візьмемо, а тоді перейдемо до другого питання. Отже, одне питання, яке нам доведеться займатися, це таке ретроспективне використання української революції, так? Тобто три приклади. Якщо до Першої світової війни Липинський писав про Хмельниччину як революцію, після подій 1914-1920 року він переважно відмовився від цих згадок. Він перестав це так згадувати. На його думку, революція була позитивною до 14-го року і стає чимось негативним після того, як він побачив те, що сталося, особливо на Великій Україні чи на Волині. Другий випадок – це Махно, який, звичайно ж, написав третій том своїх мемуарів, користувався терміном «українська революція», так, російської, «українська революція», і каже, що говорить про її масштабність, так, і каже, що за своїм духом, за своїм масштабом російська революція стала українською революцією. Але, звичайно ж, нам відомо, що насправді він намагається наприкінці 20-х років він промовляє до України, яка тепер існує. Це зовсім не в тому контексті, коли він пише про 1918 рік. І це, мені здається, другий момент важливий. І найважче, мені здається, це національна революція, яка
яка вже відбувається в 30-х роках, тобто коли її вже переймає і кооптує радикальна правиця, і революція означає щось інше. Але це, тобто оці застосування цього терміну, це ціла трясовина, яка затягує людей. В тій дискусії, яку ми мали на панелі, просто вказати, ми, по-моєму, всі згодилися, що українська революція є, і ми навіть говорили, що не була не Україна, говорить перше, можливо, не про українську революцію, а про українську революцію, може ні. Як багато процесів, які об'єдналися між собою, робить, власне, дуже дистинктивну різницю між українським процесом і іншими процесами. А друге те, що говорили вже і Мегдал, і Сергій, що ця революція, вивчення революції має дуже той сильний деколонізаційний потенціал. Тому дуже важливо. Але якщо ми трошки віддаємо від цього потенціалу, від, знаєте, від тих речей історично-політичних, як на вашу думку, от що, власне, внесла українська революція в цей контекст Центрально-Східної Європи? От, уявімо собі, щоб революції не було, української революції. Як би тоді виглядала Центрально-Східна Європа? Щоб не краще зрозуміти, скажімо, цю специфіку цього процесу, давайте поговоримо про цей ширший регіон. Я, може, почну з зворотнього порядку і попрошу Сергія почати відповідати на це питання, якщо можу. Так, дуже радо. Ну, насамперед, українська революція має своєрідний вимір у випадку Західноукраїнської Народної Республіки, ЗУНР, де може бути більш доречним вживання терміну «національне визвольне змагання», ніж вживання цього терміну щодо України Дніпрянської, де змагання відбуваються у багатьох контекстах, в багатьох фреймах водночас, і український чинник є важливим для того, щоб зрозуміти суть та результат цих змагань. Тоді як змагання в Галичині мають, власне, той характер, який притаманний центрально-європейським процесам національного самовизначення після падіння імперії або в процесі розпаду імперії. І тут доводиться говорити про те, що якби не відбулося української революції, то дуже своєрідний вигляд мала б так звана громадянська війна за нещодавна книжка Йохана Боллера «Громадянська війна у Центральній Європі». Вона б мала значно інший вимір. Тобто не відбиття української революції означало б збереження централізованої російської держави, очевидно, з якимось елементом федералізму. І в такому випадку воно мусило б інакше вписатися в історію Першої світової війни, бо Перша світова війна, по суті, визначила геополітичний контекст для цих чинників. Але в тому контексті, в центрально-східноєвропейському, національний чинник української революції стає для нас ще очевиднішим і ще важливішим. Так, бо в такому випадку могло б бути, що визначення Східної і Центральної Європи сталося б інакшим. Бо тоді це було б самовизначення проти цільного російського проєкту. А в спосіб, в який воно відбулося в реалії, починаючи з 18-го і до 20-х років, воно відбулося в тому сенсі, що українську революцію було переписано і представлено для світової громадськості як частину цього неорганізованого хаосу більшовицького, що відбувається десь на Сході, і який, власне, викликав можливість створення такого кордону санітар, тих міцних національних держав навколо цього збільшовиченого простору. І цей момент сумніву, цей момент думання про численні можливості майбутнього ми зустрічаємо неодноразово, до речі, в історії Української революції, коли йдуть перемовини з Антантою на початку 19-го року. І начебто з одного боку Антанта каже: так, давайте ми це зробимо, і потім каже: ні, так не вийде. Ми інакше уявляємо собі те, що відбувається на Сході, інакше тепер уявляємо собі, яким буде цей схід. Ця суперечка між Англією та Францією з приводу того, чи підтримувати держави не російські, скажімо, на Кавказі та на півдні ширше,
І вже рішення, яке фактично було прийнято за українськими джерелами, французькі агенти їм кажуть, що так, що ви мусите координуватися в якийсь спосіб з білим рухом, що, по суті, неможливо для українського руху, і це вже було б не існуванням української революції, але це такий план, ми йдемо з цим планом. Тобто можливості геополітичного іншого рішення, вони зав'язані насамперед на те, як розрішиться Перша світова війна. А те, що українська революція себе метаморфозувала в дивний спосіб, ми бачимо на прикладі тих сил, які досліджує, власне, Оксана Дудко. Так? Тобто ці переходи Галицької армії, причому це не просто формальні переходи, хоч вони намагаються не битися проти своїх українців, а це переходи, які включають підняття якогось внутрішнього ґрунту, створення свого власного ревкому, або існування цієї групи консервативних генералів, які відмовляються битися проти Денікіна. Всі ці потенційні можливості майбутнього, вони дуже чітко простежуються за прикладом, зокрема, Галицької армії і того, що пізніше сталося з тими галичанами. Або давайте ще дуже гарний приклад. Український художник Микола Глущенко, праці якого зараз дуже високо цінуються, історики, звичайно, знають, що він був радянським шпигуном в Європі, був особисто знайомий з Гітлером і так далі, отримав від Гітлера альбом подарунків, альбом акварелі. Глущенко брав участь у революції тільки не на тому боці. Він був з денікінцями. І навіть коли вже українські сили відступають на правобережжя, Глущенко відступає з денікінцями, і як денікінець, він, власне, як білий, переходить у Польщу, інтернується в Польщу. І історія його включення в артистичний контекст Європи починається, власне, з цього білого руху. Ця можливість для нього є, вона ще присутня. І от мені цікаво було, що би сталося з Глущенка, якби не витворилося українського проєкту і Україна радянська не була створена як відповідь на цей національний український проєкт. І як би ми зараз думали про Глущенка, в якому контексті він би уявлявся. Ну і, звичайно, історики також можуть знати, що коли він повернувся на радянську Україну, то він був жорстким сталіністом і писав доноси на всіх колег і навіть на сусідів по квартирі і не міг зупинитися. Тобто там потенціал цього переливання з денікінської культури в сталінську дуже добре присутній. Так, на цьому знову зупинюся. Дуже дякую. Це саме питання до Мейгел. Прошу, Мейгел. That's such a difficult question and it's so difficult to follow Сергій. Це дуже важке питання і важко було стежити за Сергієм Єфельчиком, який дав нам таку велику геополітичний наратив у своїй відповіді. І я не займаюся геополітикою, так? Я і політикою не займаюся. Тож надам культурну відповідь, що якби не українська революція, якби ми її не розуміли чи не розуміємо, то не було б дуже багато прекрасного театру. Я займаюся театром, тож зводиш би говорити про театр, мистецтво і культуру. І одне з тих речей, ну, в моїх дослідженнях я зауважила дуже величезну вагу того, як люди сходяться і займаються мистецтвом, творять мистецтво. І чому дуже посприяв революційний період, це рух дуже великої кількості людей, де люди з різними наборами мистецьких ідей перетиналися і зустрічалися, дуже багаті, з цього поставали дуже багаті, дуже плідні проекти. Класичний приклад – це Лесь Курбас, з такого дуже габсбурзького контексту, їде в Російську імперію в цей період, до нього приєднується дуже багато митців з Галичини, які працюють із митцями з Російської імперії. І результат був неймовірний, і цього результату не було б, якби ці люди не рухалися в цей такий надзвичайно трансформативний, травматичний час. І, на мою думку, так, щоб трохи змінити напрямок, так перейти від Галичини до радянської України, то цей вплив дуже цікавий для мене. Що саме спонукало не тільки Курбаса, але і Бортнік, Бабіївна, Крушельницький, що саме вони приносили як митці із цього дуже конкретного регіону? Що саме вони привносили
до своєї праці з Курбосом? Чи це були якісь ідеї, чи це був якийсь спосіб мислення про текст, чи це їхнє осмислення того, як працює текст і дизайн, як висловлюється, як виражається психологія? Тобто в них був один контекст, вони долучилися до іншого контексту, результат був надзвичайно продуктивний. І мені здається, що коли ми дивимося на мікрорівні, і ми дивимося на театралів і митців, то бачимо дуже багато цих обмінів. Бачимо людей з радянської України, які їдуть в Польщу, дуже багато людей з Польщі, які їдуть в радянську Україну. І, на мою думку, наша здатність справді розібратися з тим, що сталося з людьми в цьому регіоні, так, і не губитися в цих ширших категоріях, дозволяє нам побачити дуже багато руху, циркуляції, обігу і так багато культурного обміну, які витворили дуже багато, ну, великого мистецтва. І мені здається, ну, в моїй кар'єрі дуже важлива річ – це намагання пояснити ширшому представництву нашої ділянки цей період в мистецтві в радянській Україні. Бо воно відрізнялося. Є це таке ширше розуміння радянської культури, так? Культури, яка виходить з цього раннього соціалістичного періоду. А тут місце дуже важливе. А дуже часто загальне наукове розуміння, воно дуже мозкоцентричне. А якщо подивитися, це різні культурні проекти. Вони виходять з різних культурних впливів, від різних людей. Це інший надзвичайний культурний вибух, і ми мусимо так його сприймати. І мені здається, були і інші такі вибухи, так? В Тбілісі, в радянській Грузії чи в інших місцях. І якщо, тобто, мені здається, екстракція цього українського експериментального мистецтва, цього модернізму, видобуття його з якогось такого ширшої категорії російського чи радянського, дозволяє нам краще порівнювати його з тим, що відбувається в Східній Європі. Звичайно, що вони дуже добре розуміли, що відбувається. Ці митці дуже добре знали, що відбувалося в Берліні і Варшаві. Тому і нам треба це розуміти. Таким був їхній ландшафт, мистецький і розумовий ландшафт. І нам треба почати це розуміти для того, щоб зрозуміти, що змусило їх, що спонукало їх створити те мистецтво, яке вони створили. Я знаю, що я тут дещо розбіглася, розширила ваше питання, Ярослав. Сподіваюся, що це цікаво. Саме питання. А що було б, якби не була українська революція? Як ми собі могли уявити тоді Центрально-Східну Європу? Дуже дякую за це запитання. Я, мабуть, в якийсь інший спосіб, але хочу продовжити те, що сказала Мейхіл. Моя коротка відповідь на одне речення буде те, що українська революція дуже все ускладнює дуже всі категорії, бо нам легко думати про те, що є російська революція, одна закінчується там кордонами Російської імперії, є інший революційний чи націєтворчий процес в Східній Європі, от є ці два процеси. А Україна каже ні. Насправді все складніше. Насправді це велика територія на прикордонні між двома імперіями, які розвалилися. І український приклад підважує оцей, де закінчується російська революція і де закінчується чи починаються оці інші процеси, інші динамічні процеси у Східній Європі. І вона, власне, показує, що все складно, так? Дуже є багато факторів, які нам потрібно врахувати. І якщо подивитися на українську революцію, але і вийти поза межі цього вузького політичного націєтворчого процесу, то ми побачимо оце гібридне, різноманітнє, і про це пише багато професор Гаген писав, гібридне різноманіття різних ідей. Тобто це не була боротьба націоналізму чи більшовизму, так? Тобто в таких класичних ідеальних категоріях. Це було набагато складніший процес, який витворив дуже багато гібридних форм. В одних переважав націоналізм з елементами соціалізму і більшовизму, в інших переважав більшовизм з елементами націоналізму. І, власне, Україна як велика територія, так, вона дає змогу побачити цю всю складність. І те, що згадувала Лариса Білоус, що тут це мультиетнічний, багатоетнічний простір. І коли ми маємо ідеї націоналізму, більшовизму в цьому мультикультурному, багатоетнічному контексті, то
картина є ще складнішою. І тому мені здається, що тут дуже важливо якраз відходити від цього такого погляду згори на ці процеси, хоч узагальнення теж добрі, але мені здається, що робити ширше узагальнення, то дуже важливо мати у ці регіональні студії чи студії мікроісторії. І я справді дякую авторам, які писали статті, писали рецензії, які звертали увагу у збірнику, і це не моя ідея, це ваша ідея, яку я просто артикулюю, але вона, на мою думку, є надзвичайно важливою. Ну і теж я хочу згадати те, що Сергій Кельчик згадував, це ЗУНР. Бо ЗУНР – це якийсь такий припічок, якась така незручна добудова до української революції. І з ним складно, бо завжди ми маємо цей збірник класичний «Українська революція», і ми маємо окремий розділ і ЗУНР. От, і власне, що дає Україна, це якщо на них подивитися, а давайте подивимося на це разом, давайте подивимося на це спільно, подивимося на це як трансфер ідей, як на трансфер ідей і людей, як на трансфер ідей людей і товарів. І тоді ми отримуємо дуже цікаву картину, яка ставить багато викликів для істориків, які досліджують, наприклад, Польщу чи Балтію, і для істориків, які досліджують Російську імперію, так, і історикинь теж. Я зупинюся тут, але я вважаю, що це для мене це особисто дуже важливе питання. Мені здається, що автори збірника хоч частково, бодай, зі мною погодяться у цьому. Оксана, я вам хочу зробити щирий комплімент, вам це вдалося. Я думаю, що дуже коротко сформулювали роль цієї революції, що вона все ускладнює. Це прекрасне мені це означення Української революції. Професор Пьотр Врубль, прошу, пане професоре. Thank you very much. I'm a bit anxious participating in this discussion because дуже дякую. Я мені тяжко брати участь, бо я не історик України, але ви говорили про ЗУНР, ви говорили про геополітичну ситуацію, і ну так, на мою думку, в Україні було декілька революцій, так, на кінець Першої світової війни і відразу після неї. І ЗУНР – це до певної міри окрема категорія, тому що ЗУНР був дуже подібний до низки маленьких держав, які виникли в 18-19 роках в Східній Європі. Іноді успішно, іноді не так успішно, іноді взагалі не успішно. Але, так би мовити, революція в ЗУНР. Революція і ЗУНР – це тема, яка належить до Центральної Європи, до всіх цих змін в Центральній Європі. І особливо, ну, наприклад, було повстання в Великопольщі, так, в Познані, в той самий час, коли повстав ЗУНР. І історія цього повстання в колишній Прусській Польщі і в Східній Галичині, вони дуже подібні. Ну, то це просто близнюки. Та, і за ними вже є більша Україна, більша Польща, так, які реагують так по-своєму, і перед ними теж великий ворог. І також соціалістичні, там також в країні ворога також відбувається соціалістична революція. Тобто, якщо змінити тут назви імена етнічних груп, то самі події дуже подібні. І нарешті, якщо говорити про ці подібності, то тут я трошки розчарований, тому що на загал я мав би почати із привітань. Це прекрасний випуск, дуже прекрасне досягнення. Це дуже важлива публікація, її будуть використовувати покоління студентів, істориків тощо. Але я трохи розчарований польським внеском чи польською частиною, тому що з польської точки зору, те, що сталося в Україні в 18-19 роках, це був землетрус. Ось ціла величезна нова одиниця на схід від нас. І ми мусимо якось про неї думати, працювати. Це дуже важливо. Це дуже важлива геополітична зміна, величезна. І стаття Гурного, вона, на мій погляд, трохи завузька, тому що він зосередився на цих працях, які написали після 89-го року. Він аналізує якісь там деякі з них аналізує, власне, навіть ігнорує. Але в польській історичній пам'яті це величезна річ. В
конфлікт довкола Львова, війна з ЗУНР і союз із Києвом, з Україною. Тобто це така величезна штука геополітична. І з точки зору польської традиції, ну я хотів би бачити, я був би радий бачити більше про це, бо з польської точки зору, так, це була геополітично дуже важлива революція, яка далі продовжилася у 20-30-х роках, тощо. Тобто таким є мій скромний внесок в цю дискусію. Мусимо другий том робити. Так, це чудова ідея. Так. Так само, як Україна ускладнює все, так само українська революція ускладнює всю революцію, так само і революція ЗУНР ускладнює українську революцію, те, що ми казали. Я просив би Олега про це сказати декілька слів, бо я думаю, що зараз Олег є провідний фахівець ЗУНР, і причому те, що він робить, пробує поєднати, хоча не знаю, як йому це вдасться, історію ЗУНР з історією решти української революції. Отже, Олеже, що ЗУНР важливо вносить в українську революцію? І чи взагалі цей регіон? Якщо можеш, включи, будь ласка, мікрофон. Дякую, Ярославе, за надане слово. Безумовно, ЗУНР вирізняється, і вкласти його в загальне русло української революції складно і навіть парадоксально, бо Іван Лисяк Рудницький показує ЗУНР як певний приклад, що це єдиний приклад державного правопорядку української революції саме є в ЗУНР. І населення, що влада ЗУНР мала цілковиту підтримку населення. Він, правда, не вказує, що йшлося про українське населення, так? Але це важливо, бо ми не можемо говорити, що українська влада чи часів Центральної Ради, чи часів Скоропадського мала підтримку всього українського населення. Ми того не можемо говорити, так? Бо там маємо різні соціальні групи, різні інтереси. Але як не парадоксально, ЗУНР була, можливо, таким найуспішнішим прикладом державотворення. З іншого боку, керівництво всіляко уникало термін революція в дискурсі влади, різних наказів, текстів. Нема слова революція. Слово революція якби табу для керівників Західноукраїнської Народної Республіки. Тим словом, ну, на фронті говорять усусуси, надніпрянці, які приїжджають, а натомість керівництво Західноукраїнської Народної Республіки хоче всіляко продемонструвати, що тут не відбувається ніяка революція, що це тут ідуть чіткі трансформаційні процеси без революційних якихось рухів. І навіть до того дійшло, що ну про це мало відомо, але може пам'ятаєте, як хтось став спогади Лонгіна Цегельського. Він казав, що ми десь гуляв в 18-му році в Радехові, в парку з графом Бадені. І граф Бадені каже: та вам треба поляків, вам треба нас поміщики, бо ви не маєте своїх дипломатів, ми будемо тими дипломатами. Я думав, що це фейк, що це Цегельський придумав. Але я знайшов у Львові документи, що дійсно це був скандал, що граф Бадень підтримав український рух. Так? У нас є цілий ряд спогадів, коли їздив Роман Перфецький по повітах, і поміщики почали підтримувати українську державність. Чому? Тому що вона не була революційною. Не було погромів маєтків, влада намагалася уникати конфіскації, націоналізації різного роду, майно. Якщо поміщики втекли чи десь були, то робилися комісії, описували майно і передавалися в оренду. Тобто цілий ряд таких заходів, які були притаманні цій консервативній частині еліти цього проводу, вони намагалися всі, напевно, щоб продемонструвати на Парижській мирній конференції, що ми не є більшовики, щоб викинути закиди польських дипломатів, що галицькі українці – це більшовики. Це з одного боку. А з іншого боку, ми можемо так само задати питання, а що було б, якби були виконані всі пункти Вудро Вільсона, який казав, що всі народи Австро-Угорської імперії мають творити свої національні держави. Так? І ми знаємо, що цей проєкт, що навіть австрійський уряд цю ідею сприйняв і готував проєкт Австрійської Федерації. І саме галицьке керівництво, галицькі парламентарії в Відні підтримували це. Тому врешті були інсинуації після проголошення української держави, бо це відкривало шлях до входження в Австрійську Федерацію. Так?
Знаємо, що листопадовий чин, листопадове повстання, ми його називаємо по-різному, але насправді це не можемо назвати революційним повстанням, бо це було просто встановлення влади. Досить так спокійно, досить без проливу крові. Так вдалося це зробити, опираючись на певні структури на місцях. І тут виглядає так, що галицькі українці були найбільш готові до державного життя. Найбільш, бо вони мали свою версту інтелігенції, не просто письменники, поетів, на відміну від надніпрянців, вони мали юристів, які мали досвід правління, вони працювали в різних структурах, ну там, ясно, що проблематично, почали були депутатами російського парламенту, Галицького Сойму, мали досвід політичного життя, такого парламентарного. Вони намагалися порозумітися з національними меншинами, і перший крок – це не тільки порозуміння з євреями, які стали союзниками, ситуативними українців, але порозуміння в містах з польським населенням. Тому що українці, не встановивши свою владу, не скасували повноваження органів місцевого самоврядування, місцевих міських рад. Всі міські ради в тому багатонаціональному складі, які були до революції, вони далі працювали, і це певним чином в містах стабілізувало ситуацію. Тобто не було, ну, десь ці міські ради дбали, щоб і поляки отримували, при не тільки євреї, поляки отримували свою частку продовольства. Тобто тут в тому сенсі оця державотворча політика західноукраїнського уряду, яка старалася якось стабілізувати ситуацію, уникаючи революційних проявів, вона дійсно вирізняє. Тому ми не знаємо дійсно, бо те, що в пунктах Вудро Вільсона говорилося, що кожен народ має, вони називали окремо Польщу, так? Але вважали, що всі народи, як українці вважали, що якщо і чехи, і словаки, і ми маємо право на свою державність. Тому навіть вже до кінця, вже коли була проголошена Західноукраїнська республіка, прийшлося до об'єднання, все одно Петрушевич перед голосуванням Станіславів казав, що ми не знаємо, що буде, ще як Паризька мирна конференція вирішить, можливо, що буде Австрійська Федерація. Тобто ці моменти дуже важливі, треба їх враховувати. І ще тут мусимо брати до уваги такий чинник, в чому велика роль ЗУНР в українській революції. Це є висока національна свідомість, і на яку опиралися і надніпрянська армія, корпус січових стрільців був найбільш боєздатною частиною, так? І після переходу Галицької армії за Збруч виявилось, що не сприймали галичан, називали англічани, і це було проблемно, і були такі напади селян на Галицьку армію, але врешті роз'яснювальна робота зробила велику справу, тобто перебування Галицької армії в Надніпрянщині не тільки в військово-політичному сенсі, а в сенсі розмови з селянами відіграли велику роль в кристалізації національної свідомості селян, яка дійсно була на початкових етапах. Але ще одну хочу сказати, бо ми говоримо про, знаєте, про революцію, але цікавий, ну, Ярослав зараз закиває головою, бо я готую такий текст до друку «Записки українського контрреволюціонера». Одного з діячів української революції, якого назвали одним з ідеологів української революції, маловідомий Микола Богун Чудінов, він з тих колег був відомим в того часу, але він вважав, що українцям, на відміну від Липинського, казав, що треба опертися не на робітників, треба опертися на середнє селянство. І він створив Українську народну партію, працював на півдні, в Херсонській губернії, але ті хвилі революції викинули його в еміграцію. Він написав цікаві спогади, ну, сподіваюся, що за рік, можливо, ми їх публікуємо. Записки українського контрреволюціонера. І його була ідея така. Він був, походив з Полтавщини, і був він членом партії РУП. Пізніше війшов до ОСДП, був колегою і Петлюри, і Винниченка, але вже під час Української революції він перейшов в правий табір, і далі він творив українську, вже в Станіславові, переїхав в Станіславі, творив Українську народну партію, яка б мала би шукав опертя в галичанах, в галицькій ОНДП, і фактично був таким соборником, але соборником, якого не сприйняв, і навіть Петлюра заарештував Кам'янець-Подільську за його критику політики директорії. Тобто було середовище, яке не сприймало ліворадикальні тенденції директорії тих урядів.
Дякую за увагу. Дякую дуже, Олеже. Я дуже коротко маю свою власну відповідь. Знаєте, я цілу контрфактуальну історію дуже корисна, бо вона дає відкинати тоді певні речі, які ми тебе розуміємо. Я, знаєте, моя думка весь час, що насправді те, що революція була російська, це була поразка більшовиків. Революція не мала бути російською, революція мала бути світовою. Це була ідея, про яку говорив Маркс і говорив Ленін. Просто Росія мала почати, але Росія не мала закінчитися. Я думаю, що роль української революції полягає в тому, що, власне, вона, зокрема, була одною з причин, чому не дозволила поширити цю революцію з Росії на Угорщину і на Німеччину, як непереможні революції. Тому що в той самий час, коли більшовики перемагали в Росії, була революція і в Угорщині, і в Німеччині, і в інших землях, знаєте, і якби не було України, то цілком можливо більшовики могли б пройтися по цій території спокійно, об'єднатися з рухами німецьким більшовизмом чи ні, угорськими комуністами, тоді, напевно, більшовицький рух міг тоді би тріумфувати в більшому регіоні. Звичайно, дуже важливо було в 20-му році чудо на Віслі, так? Але чудо Віслі сталося вже тоді, коли, по суті, з німецьким і угорським комунізмом було покінчено. Так що тут теж, я думаю, має свою роль українська революція. Ми вже говоримо досить довго і дуже цікаво, але я, може би, зараз перейшов на питання з аудиторії. Якщо буде, я бачу рука Данила Судана. Данило, ви маєте питання чи хочете коментувати? Так, я хочу додати, якщо можна, прошу, невеличку річ, про такий соціологічний супровід революції, бо мені здається, якщо ми говоримо про історію ідей, це важлива річ, якої я особисто не бачу в тогочасній російській соціології. Може, коротко значу проблему. В 19-му році Грушевський створює Український соціологічний інститут. Згодом Український інститут громадознавства, теж соціологічну інституцію, створює Шаповал. Але вже в 24-му році. Отже, ми маємо цікаву ситуацію. Вони обоє есери, ну, Грушевський ми знаємо, там есером став трошки пізніше, але вони представляють есерівське коло, і вони, коли створюють інституції, мають подібні програми, що це соціологічний супровід соціалістичного руху. Тобто ми маємо одразу, Грушевський на початку створює інституцію, яка має на меті робити, так би мовити, науковий супровід тій революційній діяльності, яка відбувається. І ясно, що його проект прикривається, Грушевський вертається в радянську Україну, але Шаповал це продовжує. І в міжвоєнній Чехословаччині ми маємо низку соціологічних інституцій, які не дали великих наслідків, ясно, через і зміну чехословацької політики, через потім радянську окупацію і так далі. Але що тут дуже цікаво, російські соціологи, вони цього не роблять. Тобто є Сорокін, він теж есер. Він до 20-го року в Росії веде революційну діяльність. Але коли він змушений покинути радянську Росію, він спокійно собі приїжджає в Штати і робить академічну кар'єру. Тобто, мені здається, ще одна цікава риса, як на мене, унікальна української соціології, і, можливо, якби не подальші події 30-х-40-х, це би змінило Центрально-Східну Європу, це поява українських соціологічних інституцій, які були дійсно унікальними. Тобто перша соціологічна інституція в Німеччині виникає теж в 1919 році. Тобто ми тут не те, що відстаємо. Україна йде в ногу з часом на той момент, але вона створює цікаві нові продукти. Тобто це соціологія, яка не є чисто академічна, але яка є, скажімо так, політично заангажована і водночас намагається зберегти академічний статус. Тобто, як на мене, це така цікава річ, якої не було в інших частинах, в інших соціологів Російської імперії, але тут якраз я не зовсім впевнений, бо хоча от крім Сорокіна, Тімаші вимігрував в Штати і теж робив спокійно академічну кар'єру. Тобто вони не заангажувалися в подальшу якусь політичну боротьбу, на відміну від українських діячів, які займалися соціологією, водночас намагалися розбудовувати українське чи громадянське суспільство, якщо згадати Бутьковського, Старосольського. Тобто тут такий цікавий феномен, якого, як мені здається, нема, і це те, що породила революція. Бо до того був український соціолог Кістяківський, який більше займається правами людини. У нього така дискусія більш в такому руслі російської взагалі інтелектуальної дискусії того часу. Натомість українська революція породжує такий цікавий феномен цього громадознавства. Соціологія для громад, яка, ну, ясно, що закінчилась поразкою, але, ну, спроба була. Дякую. Це надзвичайно цікаве спостереження, Данило. Дуже дякую вам. Я бачу, що серед наших учасників, чи тих, що слухає, є вже питання і підняті руки. Марія Миленьківа, чи можу просити вас до слова, Марія? Вас підняти рука. Прошу вас. Доброго дня. Чи мене чути? Я, чути дуже добре вас. Добре, але не працює камера, вибачте. Дуже цікаве питання, взагалі дуже цікава дискусія. Дуже дякую, що запросили.
і організували і збірник, і дискусію теж. Дуже цікаві питання ви, доктор Грицак, ставите, і я міркую над своїми дослідженнями. І бачу, що мені треба теж з іншого боку подивитися на ті теми, які я досліджую, і углубитися. Тому що я досліджую лібералізм в Україні. І хочу трішки сказати про те, що українська революція, і вона для мене починається раніше, тому що я вважаю, що якісь інтелектуальні течії були дуже цікаві, і мислення таке українське, я вважаю це вже за революційний рух в Україні і в Києві взагалі. Але що я бачу в своєму дослідженні, що українство змінило або поставило питання перед лібералізмом в Росії взагалі, і вони дуже були, як Оксана Дудкова сказала, дуже цікаво, ускладнювали взагалі питання лібералізму. Це я хочу додати до коментувати, що принесла українська революція. Вона змінила позиції російського лібералізму і взагалі поставила питання, чи є таке поняття російський лібералізм, бо як на мене, то було багато лібералізмів, і кейс Києва показує це, що лібералізм в Україні був радикально інший, ніж взагалі у Санкт-Петербурзі і в Росії. Дуже дякую. Дуже дякую, це надзвичайно цікаве спостереження. Ми маємо питання від Ярослава Ковальчука, який питає, наскільки класове питання було важливим для української революції, приміж національним. Що ми знаємо про використання цих категорій ідентичності серед українських селян і робітників, чи українськими селянами і робітниками? Це питання для всіх, але хто би взявся відповідати першим? Прошу вас. Питання можна прочитати в чаті. Прошу вас. Сергій, чи можна тебе просити? Мені здається, що ти найбільше цим займаєшся зараз. Так, проблема з питанням про класові категорії в час революції полягає в тому, що наступна історіографія використовує категорії, потрапляла в такий інтелектуальний catch-22, що аналіз класів через класову позицію. За неможливості іншої позиції. І тому про це було стільки вже написано в радянській історіографії, але написано, звичайно, з наперед визначеного розуміння, як класи мусили б себе поводити в українській революції, що призводило до таких штучних наліпок, дрібно-буржуазні, скажімо, яке не мало відповідності в реальному житті, скажімо, українського села, не було уявлення про дрібно-буржуазні. Що таке дрібно-буржуазні? З точки зору більшовиків, фактично, всі селяни дрібно-буржуазні за інстинктом, за своєю класовою позицією, але це може вирізнятися в часі революційних змін. А тоді, коли пройшла та доба, коли треба було неодмінно розглядати класи через класову призму, і цей catch-22, він трохи так здерся, з'явилася можливість, здавалося б, подивитися на ці наративи, тогочасні наративи ідентичності крізь іншу лінзи. І про це, на жаль, написано книжку англійською тільки про найменш показову губернію, про Харків Марка Бейкера. Але, звичайно, перш ніж робити якісь висновки щодо української революції, як іноді робиться, засновуючись на праці мого колеги, і він, до речі, і живе тут у Вікторії в Канаді тепер, Марка, треба, звичайно, мати на увазі, що Харківська губернія – це була база більшовиків для кожного вторгнення до України. Так? Так що це не показова губернія, в якій таке вже пограничні соціальні структури, яка пов'язана з російським Курськом в тому просторі. Вона не типова, зрештою, зовсім для розуміння не тільки правобережжя, а навіть і лівобережної України. Тобто і документи, які він використовує в
в цій книзі, вони також досить цікаві. Вони показують, як селяни намагаються засвоїти політичну мову. І як вони цю політичну мову намагаються використати для своїх власне інтересів, які визначаються уявленням про громаду. І таким своєрідним уявленням про справедливість, що з моральної точки зору справедливо, і це не засновано на класовій політиці, це може бути в селянському дискурсі висловлено, скажімо, релігійними уявленнями, або уявленнями про порядне життя і про людей, які непорядні, бо вони покидають цей світ сільської такого фольклорного розуміння ідентичності, порядності, як треба жити, як діяти у певних обставинах. А друга, до речі, що для мене було цікаво у цій книзі, це те, що ті, хто повертаються з війська, стають політичним осердям нового визначення української селянської ідентичності. Причому це може бути в різні боки. Як під час українських урядів, так і під час більшовицького володарювання, але це здебільшого люди, які місцеві, які були в армії під час війни і повернулися. Що також створює, до речі, дуже цікаве питання про еволюцію української селянської ідентичності під час Першої світової війни. І це, знову ж таки, приводить мене до контрибуції, до великого внеску Марка фон Гагена до нашої ділянки. Дякую. Дякую дуже. Безперечно, тут внесок Марка є величезним в цьому році. А було окремо питалося про робітників. Чи можемо щось сказати про робітників? Чи є дослідження конкретні щодо того, що собою представляли робітники в той час? Чи маємо щось сказати про це? Чи це питання відкрите? Виглядає, що зараз ми не готові. Я не досліджував робітників на Дніпрянщині як такої, але мені доводилося виступати про революцію у Донбасі. І те, що я читав про перебіг революції у Донбасі, перевернуло абсолютно моє уявлення про так звану категорію робітництва. Ну, я, звичайно, також викладаю курс історії імперської Росії, даю студентам читати праці, які перевертають абсолютно це уявлення про чітку класову орієнтацію, натомість ставить інші мрії робітників, особливо перед 1905 роком, перед тою революцією, власне, зводяться до того, щоб стати дрібним власником, відкрити свою майстерню, або повернутися на село і купити землю, і так далі. Але в Донбасі під час революції, що дуже цікаво, те, що робітники визначають себе в опозиції не так до селян, як до шахтарів. Що з радянської точки зору і з класової точки зору абсолютно неможливо. Це така землетрус, як сказав професор Вробель сьогодні. Це абсолютний землетрус, бо робітники визначають себе в опозиції. Шахтарі – це якась така нижча категорія, які абсолютно схильні до насильства. І, до речі, Хрущов молодий, коли він стає робітником у Донбасі, він бачить перший єврейський погром, який роблять шахтарі. Натомість робітники, які одягаються, є фотка молодого Хрущова, одягаються в такому дрібно-буржуазному стилі, вони намагаються себе відокремити від шахтарів, як від іншої культури, культури. І це взагалі традиційно, за дослідженнями робітничого класу Російської імперії, це традиційна важливість ієрархії всередині робітничого класу для робітників неймовірна. Їм важливіше сказати, що я належу до кваліфікованої, доброоплачуваної праці, ніж те, що я належу загалом до певного класу усіх робітників. Мемуари робітників з того часу показують презирство до тих, що нещодавно прибули з села. Хоча ті, які пишуть мемуари, самі, власне, прибули з села за 10 років до того. Тобто там виринає цілий світ з різними ієрархіями, з насильством, з презирством, який дуже мало має спільного з традиційною радянською картиною класового аналізу. Але я вибачаюся, що це дуже такими широкими мазками.
Це дуже цікаво. Дякую, Сергію. Данило Судин додав важливе зауваження. Прошу подивитися в чаті, але Сенсі нагадує нам, що операція Христика. Прошу, Данило, скажіть це. Так, якщо це актуально, бачите, бо я як соціолог, то в мене свій дуже такий інтерес, знаєте, до тих соціологів. Але так, власне, те, що я в поспіху не сказав, власне, чому я наштовхнувся на цю думку зараз, вирішив озвучити, що праця Христюка – це проект, який реалізовувався в Українському соціологічному інституті. Це проект, який почав Грушевський. Перший том праці рецензував, до речі, Микита Шаповал. І коли Шаповал створив Український інститут громадознавства, він наче продовжив серію, розпочату Грушевським, бо праця Христюка виходила під заголовком, що це серія матеріалів і розвиток про Українську революцію. І Шаповал видав перший том теж чотиритомника Сулятицького про революцію на Кубані. І це, до речі, цікаво, ми тут говорили про простір, як вони розуміють українську революцію. Тобто Христюк пише про наддніпрянську Україну. А, і в рамках цього проєкту, до речі, ж було видано працю про Галичину також, але там були страшні... Так, дякую, пане Олег, абсолютно правильно. І тут раптом Шаповал видає працю про Кубань і теж як про українську революцію. Тобто, коли ми говоримо про простір, то цікаво, що для Шаповала українська революція – це ще і Кубань. Це так цікаво, але, власне, що це соціологічний проект. Тобто, він видається в рамках соціологічного інституту. І, як на мене, це власне, це свідчення, що революційні процеси, ну, не одразу, але отримують такий супровід, можливо, не зовсім аналітичний, але спробу зразу це осмислити, що відбувається. Дякую. Дякую дуже. Я бачу, серед нас появився Беріс Куцман. Я хочу привітати його, Беріс. Вітаю вас. Беріс написав надзвичайно цікаву статтю про ідею національної персональної автономії. Як вона трансфер концепту, це як вона прийшла в Центральну Раду, що з нею сталося. Беріс, ми розмовляли, а що було б, якби не було Української революції? Як би виявляв цей простір? Ще раз, будь ласка. І ви бачите, що я так... Пізнявся, просто сиділи і було, я не міг би спочатку бути з вами. Але я, ваше питання, пане Трицак, розумів. Ви не зможете повторити? Що було б, якби не було Української революції? А. Як би виглядала Центральна Східна Європа? There would be no Ukraine now. Не було б України сьогодні. Я думаю, так швидко не можу так відповідати на це питання, можу подумати. Але чи ви хотіли би щось сказати з приводу своєї статті? Як ваша стаття, що ваша стаття дає для розуміння української революції, Беріса? Можливо, що я скажу по-англійськи? Так, прошу. Мені легше. Отже, я сподіваюся, що мій внесок в історію Української революції в той, що дуже часто не зауважують, що національні меншини в Україні були активно залучені в подіях Української революції, в українських революційних подіях, а також і в розбудові держави, і в написанні Конституції, так? Принаймні в роки 17-го і до початку 19-го років. Тобто меншини є частиною конституційної історії України також. І мені здається, я намагався саме це показати, зосередившись на одному з таких меншин, одній з таких меншин, яку, може, частіше не помічають, бо російське населення в Україні під час Української революції тільки починало розуміти себе як меншину, так? Воно виходило із імперського походження, того, чим вони були, так? І, звичайно, я не міг би там нічого стверджувати про
все російськомовне населення, але ми бачимо, що деякі російські діячі брали участь або визнавали, що тепер вони національна меншина в цьому регіоні. І також вкладались, докладалися в цей процес створення конституції і розбудови держави. Але на мою думку, тут треба більше досліджень, зокрема з приводу російського населення в роки Української революції, як населення, яке перейшло від імперського, від представників імперської нації до представників меншин. І можливо, навіть повернувся потім знову назад до імперської нації. І от мене цікавило, власне, це у моїй статті. Це то, що серед тих, хто бере участь зараз в нашій дискусії, принаймні слухає нас, є самі дослідники Української революції. Зокрема, серед нас є пані Анна Процик, яка досліджувала Білий рух. Я вважаю, дуже важлива праця. Зокрема, там є дуже добра передмова до цієї праці Марка фон Гагена. Я, може, попросив би пані Анну, чи ви могли би прокоментувати будь-яке питання, яке ми щойно обговорили. Прошу вас. Чи ви є з нами? Немає зв'язку поки що. Я також бачу серед нас Михайла Гаухмана, і мені особливо приємно, бо Михайло зараз буде переймати обов'язки редактора, рецензійного редактора нашого журналу «Україна Модерна». І я також хочу його спитатися, чи Михайло, чи ви маєте якісь зауваження, коменти чи доповнення до нашої дискусії? Не знаю, чи Михайло нас чує зараз. Прийшло лист чи чат від директора КІУСУ Наталії Ханенко-Фізер. От, і вона пише про те, почитаєте, що вона вітає всіх учасників цієї дискусії. Михайло приєднався до нас. Михайло, чи можу вас просити про слово? Поки що бачу, здається, має. Михайло, прошу вас. Доброго вечора всім. Вітаю вас. Мене чутно. Я відчуваю такий парадокс, коли чую, коли говорять про те, що про утвердження наративу Української революції. Ось я виріс в незалежній Україні, вчився в школі, в університеті, тобто і ми вивчали Українську революцію як даність, а виявляється, що потрібно утверджувати поняття Української революції. У світі це певний, зрозуміло, що що це українське поняття, але для мене це цікавий парадокс. Є якісь проблеми зі зв'язком, я так розумію. Я так розумію, що Михайло зараз є в Росії. Це нічого, звичайно, політично не значило. Може бути проблеми з зв'язком в різному сенсі того слова. Я бачу, що пані Анна про це появилася. Пані Анна, можна вас посадити до слова? Стається, теж зв'язку немає. Михайло, чого хотіли б продовжити? Я висловив те, що мені спало на думку. Я думаю, що ми повинні ми ближимося до кінця дискусії. Я мав би ще питання, але боюся, що я поставлю це питання, то це продовжить нашу дискусію. Можна звернутися до наших учасників, головних панелістів. Чи є питання, які би хотіли поставити один до одного? Одна до одної чи одні до одних, прошу вас. Чи є щось, що вважаєте дуже важливе, що ми сьогодні впустили в нашій дискусії? Мейгіл? I wish that we had had a chance to discuss the third question that you said. Я б дуже хотіла, щоб була в нас нагода обговорити третє питання, яке ви прислали, так, про питання погромів і насильства, і як це міняє не лише нашу працю, але і
ширше уявлення про цей дух насильства в Європі. Мені здається, це дуже важливе питання. І я хотіла, може, кинути на таке на загальну. Я хотіла би, щоб мистецтвознавці і дослідники насильства могли б якось раптом зібратися і щось зробити, тому що мені здається, є дуже багато незробленої роботи саме в цій ділянці. Лише недавно я читала Еліса документальну історію погромів. Цю книжку, і це прекрасне зібрання первинних джерел. І як цікаво, що ці джерела відбуваються саме там, де працює Курбас і його трупа, його мандрівна трупа. І мені здається, що одне з специфічних моментів цього періоду – це ця ідея, що насильство відбувається довкола. І те, як митці відповідають, так питання цього втілення, що означає відігравати ці п'єси про насильство, як людина, яка щойно бачила, щойно пережила насильство. Мені здається, це величезна невідкрита тема цього періоду. І дуже цікаво, мені здається, зараз, ну, очевидно, саме зараз, сьогодні відбувається так багато цікавих мистецьких і театральних проєктів, які присвячені темі війни і насильства в Україні сьогодні. І мені було б цікаво повернутися і порівняти з тим, що відбувається в період Української революції. Це такий просто, ну, такий заклик до зброї. Хотілося б, щоб могли говорити це питання глибше. Як впливає події останніх 30 років української історії, яка сама пережила три революції за той час, якщо вважати падіння Союзу революцію, і, зокрема, війна 7 років, як цей весь досвід впливає на те, як ми зараз розуміємо революцію 17-20 років? Чи буде час, щоб я сказала кілька слів, якщо мене чути тепер? Так, чути вас дуже добре, прошу вас. Добре. Отже, я б хотіла звернути увагу на білий рух. Вважаю, що надто мало уваги присвячується якраз тому, як активно працював білий рух за часів Денікіна, особливо за час Алексєєва і пізніше Денікіна, щоб знищити гібридним способом, особливо через свої агенції, які мали близький зв'язок із альянтами, із Антантою, як вони намагалися знищити ім'я українського руху і української революції у своїй програмі. І то від самого початку. Навіть ще і тоді, як ще не було близьких зв'язків із Антантою. Від самих початків. Звернення було перший фокус, чи головний фокус, це був на Україну. Ще перед тим, як вони звернули увагу на большевиків. Хочу підкреслити, що білий рух створився не так проти большевиків. Вони мінімізували їхнє значення в Петрограді. Це був рух для об'єднання Росії, єдина неділіма Росія. Це був головний клич. І тут замало уваги цьому присвячується. Це якраз білий рух намагався, щоб не допустити ближчих зв'язків між Україною і Антантою. Як вже було згадано, білий рух ніколи не погодився на федерацію, бо це заперечувало об'єднання Росії. Тим більше, що в політичному проводі білого руху це не були праві, це були ліберали Астров, Паніна, на початку був і Мілюков. Це були російські ліберали, які вважали, що як Росія буде ліберальною країною, то скорше чи пізніше національні меншості будуть домагатись, що більше прав, і в результаті того буде, що скорше чи пізніше вони всі будуть провадити
різними шляхами, особливо через свою культурну політику, до незалежності. Отже, на це треба звернути увагу, і замало на це, і це береться під увагу. Рівноч хочу підкреслити, що це був білий рух, який зауважив боєздатність української галицької армії. І якраз білий рух намагався порізнити, і це ми бачимо в документах, які знаходяться в Hoover Institution Archives в Каліфорнії, як вони намагалися, щоб порізнити галичан і надніпрянців. І на це треба звернути увагу. І я б радила особливо молодшим історикам переглянути документи Білої армії. Ситуація радикально міняється, як Денікін відходить і приходить Врангель. Аж Врангель є монархіст. І для монархістів федерація була зовсім, була навіть побажана, бо як є сильний центр, не треба побоюватись, що Росія знову розпадеться. Отже, я б радила нашим молодим науковцям в Україні більш звернути увагу на намагання білого руху українського руху. Якщо говориться про хаос, то хто говорить про хаос? Це білий рух. Агенти Антанти у своїх звідомленнях підкреслюють, як добре є українська армія зорганізована і що вона є найсильніша на терені бувшої Росії. Я, здається, забрала забагато часу, але маю надію, що молодші історики звернуть увагу якраз на цей аспект української революції, українських визвольних змагань. Я дякую вам. Я маю, думаю, що не тільки молодші історики, але трошки старші історики теж на це звернуть увагу. Я недавно читав працю Лазарського, я думаю, що правильно вимовляє прізвище пана професора Рубль, польського історика на англійській мові, де він також пише про робили рух і робить дуже подібні висновки тих, що ви кажете, що ви сказали, що не зараз, пані Анна. Оксана Дудко, прошу, Оксана, ви підняли руку. Прошу так, вас. Ми вже довго говоримо, але я ще користуючись нагодою, хочу ще раз артикулювати те, що було сказано, і, зокрема, на що мене наштовхнула розмова про білий рух і про те, що Михайло і ви, Ярославе, згадували про насильство. Насильство є теж частиною цього випуску і дуже важливою темою дослідження української революції. Воно дає змогу вийти за цей вузький політичний і національний наратив. Серед авторів тут був Томаш Опарал, здається, його немає. Власне, його стаття присвячена насильству, зокрема, антиєврейському насильству і зґвалтуванню єврейських жінок на території України. Так само тут є професор Оксана Кузьменко, яка пише про фольклор. І я хочу теж звернути увагу на це, бо тому що той фольклор, який у нас зберігся про революцію, і він є дуже, дуже цікавим для дослідження насильства. І, власне, для дослідження насильства і як уявляли це насильство, чи як здійснювалося насильство, чи як страждали від цього насильства звичайне населення. І ці уявлення про насильство, вони дуже сильно відрізняються від того, що ми бачимо в політичних історіях революції. Я знаю, що в нас нема нагоди про це дуже багато говорити, але я, якщо ще в нас залишилися якісь слухачі, я хочу звернути увагу на ці дві статті, а також на низку рецензійних статей і рецензій, які стосуються теми насильства, бо я вважаю, якщо ми навіть тут її не проговорили, це одна з ключових тем, яку варто досліджувати. Дуже дякую. Це надзвичайно важливе зауваження. Я особисто вважаю, що насильство є центральною категорією, яку треба найбільше вивчати зараз, коли говоримо взагалі про Україну, українську революцію, зокрема. І, здається, є добра новина, що нам, німецько-українську комісію, вдалося дістати досить достатній грант для того, щоб заснувати центр вивчення насильства. Як почати насильство, зокрема, PhD студенти в Україні і Німеччині, це було б дуже добрий проєкт. Лариса, прошу, пані Лариса, ви підняли руку. Прошу вас. Включіть, будь ласка, мікрофон, вас не чути. Я
Насправді, я розумію, що ми вже завершуємо зовсім. Насправді, було б прекрасно, насправді, провести таке дослідження культурної історії української революції у кращих традиціях Лейн Хант, яка написала культурну історію французької революції. Власне, і історію ідей, які функціонували в цьому, скажімо, просторі української держави на українських територіях, і також історію різних практик, історію насильства і, власне, і категорію класу, і як цю категорію розуміли різні прошарки населення, і як її використовували, можливо. І оце було б те дослідження, яке могло би об'єднати оцю всю багатоплановість і складність цього періоду. Дуже дякую. Це дуже доречне зауваження, тим більше, що висловила також Наталя Ханенко-Фізер. Вона сприйняла цілком серйозно цю ідею, яку подала Оксана Дудко, що, можливо, нам дійсно варто думати про другий том. Другий том з новими питаннями, з новими статтями, що стосується Української революції. Ми добігаємо кінця, нас лишилося дуже мало часу. Якщо хтось хоче взяти одне-два останні слова, це звучить, звичайно, трошки трагічно, але настільки трагічно, я розумію, про що йдеться технічно, то я дуже прошу, якщо можна коротко, чи хтось хотів би щось сказати в нашій дискусії зараз, щоб її завершити? Чи є хтось? Я не бачу руку поки що. Нам би дійсно варто мати ще б одне обговорення цієї дуже важливої теми цього номеру, але, на жаль, час вибігає. Я перш за все тоді хочу подякувати всім, хто брав участь в цій дискусії, але не перше хочу подякувати Оксані Дудко. Вона заслужила наші аплодисменти, знаєте, без неї би цього не було. Дякую дуже вам, Оксана. Це ваш номер, це ваша заслуга, це ваше свято. А хочу при кінці сказати, що ми продовжуємо цей семінар. Він буде продовжуватися далі кожного місяця, правдоподібно останні четвер чи п'ятниця кожного місяця. Ми зараз складаємо план разом з професором Франком Сисном, з Марком Стехом і професором Олею Гнатюк. Правдоподібно, що одним з наступних буде або обговорення збірки Ольгерда Бочковського, рецензію, яку написав пан професор Петрубль, або обговорення одного з томів Грушевського. Так що я дуже вам дякую за участь і бажаю вам доброго тижня, доброї плідної праці і надіюся вас побачити за декілька тижнів. Всього вам найкраще, ще раз дякую. До зустрічі. Дякую.